Jezusu Chrystu. Tu moim ważnym elementem, chociaż jakoś nie wyznaczeniem, ale je te, że ktoś je ministrantem. Tak, i tu znowu mój osobisty doświadczenie być ministrantem, ale także czemu ja chciałbym być ministrantem. Tak, jeśli wzrastajemy w środowisku wiary, jeśli szukamy jakiejś bliskości Jezusa, ważnymi dla mnie były słowa, które сьогодні залишаються, які десь там колись влив в серце ще тоді священник, ще тоді ксьонц Ян Ольшанський, пізніший наш єпископ, який говорив так, що міністрант, то він є дуже близько Ісуса. Так, бути близько вівтаря – це бути близько Ісуса, бути близько священника – бути близько Ісуса, бо священник в своїх руках Ісуса тримає. Тобто це таке важливе місце, де зростають нові покликання, так? Покликання, які зростають біля вівтаря, дуже близько Євхаристійного Ісуса. Так? І то якби такий один з ключів розуміння того, також чим є покликання в даному випадку до священства. Так? Що то не тільки звершування, так, служби Божої, якихось обрядів в такому значенні. Але насправді переживання глибокої близькості Ісуса Євхаристійного. Слава Ісусу Христу! Дякую, до побачення.